Декомунізація 2.0. В Україні демонтують пам'ятники, які мають відношення до Росії. Зносять голови комуністичним героям та завалюють радянські стели. На їхньому місці обіцяють встановити монументи українським діячам та героям. Більше про це знають наші журналісти. Комуністичні титани йдуть слідом за російським кораблем. В Україні знищують пам'ятники, які мають відношення до Росії. Відтак без радянського символу залишився Тернопіль. Там демонтували літак, що знаходився при вході в парк Національного відродження. Монумент був встановлений на честь радянських льотчиків-визволителів. Тепер же на цьому місці зведуть пам'ятник героям України. Не залишають сліду від радянщини і в місті Стрий, що на Львівщині. Першою впала стела радянському солдату. Після на Львівщині планують демонтувати 6 пам'ятників радянської епохи. Серед них пам'ятник воїнам Другої світової, радянським воїнам-визволителям та пілотам. А у Чернівцях демонтували ще 2 пам'ятники. Перший – чернівчанину та комуністу Семену Галицькому. Він був політичним діячем. Другий – скульптура червоноармійців в бою, яка розташувалася на перехресті вулиць Мудрого і Кривоноса. Мукачевому демонтували радянський танк, який простояв у місті понад півстоліття. Віднині тут зеленітимуть мирні кедри. Полетіли ідоли радянщини і у столиці. У Києві демонтували пам'ятник російському та українському робітникам, які тримають над собою стрічку з орденом Дружби народів. Монумент під 35-метровою аркою Дружби народів. Вона встановлена на честь 60-ї річниці створення СРСР. Окрім того, ще одну скульптуру із цього архітектурного ансамблю влада має намір загородити, а згодом теж прибрати. Йдеться про багатофігурну стелу, створену за мотивами Переяславської ради 1654 року. Цей пам'ятник зараз демонтується, буде перенесений до міста, там де зберігаються всі пам'ятники радянського періоду. А я, як київський міський голова, наступну сесію Київської міської ради подаю проєкт рішення про перейменування цього міста, цієї арки, на арки свободи українського народу. Символи повинні набувати нового смислу. Нищитимуть сліди Радянського Союзу по всій Україні. На їх місцях встановлюватимуть пам'ятники наших вітчизняних героїв, науковців та діячів. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал відкритий.